Вітаємо на каналі інтернет-магазину «Дроссель». Світлодіодні лампи AirVolt RR02H1 – це відмінний варіант для заміни штатного галогену у ближньому або дальньому світлі фар. Лампи підходять для легкового автотранспорту, для вантажівок і для інших транспортних засобів з напругою у мережі від 9 до 32 вольт. Світлодіодні лампи AirVolt RR02H1 відрізняються зниженим рівнем споживаної потужності, при цьому мають підвищену силу світлового потоку, яка становить 4500 люмен. Це стало можливим за допомогою чипів CSP корейського виробництва. Вони генерують потужне, рівномірно розподілене проміння білого кольору. Простота установки за принципом plug and play – ще одна фішка цих ламп. А ефективний тепловідвід забезпечується вдосконаленою системою охолодження у вигляді радіатора з авіаційного алюмінію, внаслідок чого LED-лампи не перегріваються та гарантовано прослужать більше 30 тисяч годин. Світлодіодні лампи AirVolt RR02H1 можна придбати за посиланням, яке є в описі до даного відео.